Жоден не залишився без нагород. 11 луцьких спортсменів повернулися з чемпіонату України з кікбоксингу серед школярів і студентів. Вадим виборов перше місце в розділі кіклайт. Цим видом спорту займається приблизно рік, однак вже має досягнення. Тренуємося в середньому 3 рази в тиждень, але коли готуємося до змагань, стараюся кожен день відвідувати тренування, підвищувати зразу нагрузки. Ну, тренування бувають різні, залежить ціль тренування. Юнак каже, на змаганнях він проявив характер, тому й переміг суперників. В Чернігові, окрім Вадима, змагалися майже 700 юних кікбоксерів. Яна посіла перше місце у розділі лоу-кік. Боксувала з дівчиною з Хмельницька. Її я виграла за 2 раунди досрочно. Типа, в неї йшла травозносик, вона далі не могла продовжувати бій. Зробила їй 2 нокдауни і це, напевно, щось і вплинуло на неї. Яна – 11-класниця. Вона планує вступати на факультет фізичної культури і далі розвиватися в кікбоксингу. А ще дівчина мріє взяти участь у змаганнях світового рівня. Ми виступили успішно, я рахую 5 золотих, 4 срібних і 2 бронзові. Но не було таких боїв, щоб ми подарили комусь.